Закутуємо маски, антисептики та тримаємо дистанцію. Всесвітня організація охорони здоров'я знову закликає дотримуватися карантинних обмежень. Зокрема, вони можуть торкнутися і Києва. А як щодо Дніпра? І що думають містяни з цього приводу? Я військовий, так що у нас не виходить такого. Ні, ну я з собою ношу, але не завжди одягаю, не вважаю потрібним поки. Ні, не завжди, зараз вже не завжди. А поки був карантин, звичайно, носила. Пані Любов згадує, ще на початку епідемії відчувала симптоми ковіду. Висока температура, слабкість, воно такі є похожі симптоми, як врач роз'яснив. А так, не в легкій формі я перенесла, не так, як люди важко ж боліли. Зараз протиковідних обмежень жінка не дотримується. Проте каже, якщо потреба буде, маску носитиме. Обов'язково, особливо в транспорті, ми ж так їздимо. Скучно дуже, багато людей, всі ж дихають, кашляють. А от пані Ольга ділиться, у місцях скупчення людей і досі одягає маску. Жінка впевнена, це потрібно, аби застерегти себе та оточуючих. Якщо я піду ось зараз до цього закладу, то я одягну, ось вона у мене є. В Україні з жовтня триває епідемічний сезон. За останній тиждень з ознаками ГРВІ до лікарів звернулося майже 7 тисяч людей, розповідають фахівці. І зазначають, це на 10% менше, ніж минулого тижня. На даний час в нашій області епідемічний поріг не перевищено і показники нижчі епідемічного порогу на 62%. У разі перевищення епідемічних порогів є відповідна комісія ТЕБ та ЕНС, на якій приймаються відповідні рішення. Поки що в нашій області носити маски не обов'язково, проте фахівці рекомендують робити це пацієнтам із симптомами застуди або з підозрою на інфекцію. Також, якщо доглядаєте за хворим на ГРВІ, ковід і грип. А ще здоровим людям, які перебувають у місцях великого скупчення, та медичним працівникам під час огляду пацієнтів. Також фахівці наголошують на необхідності вакцинації. Окрім двох доз, які має робити людина, важливою є і бустерна. Вона проводиться можна через рік від попередньої, але можна в будь-який час, коли людина забажає отримати і коли є вакцина. Експерти наголошують, вакцинація є невід'ємною частиною профілактики і впливає на зниження рівня захворюваності. У цьому впевнена і дніпрянка пані Ліна. Треба, мабуть, просто до цього дійти, щоб зрозуміти, що вакцинація – це, мабуть, правильне рішення. Але це вибір кожного. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».